Вітаю! Сьогодні я хочу обговорити з вами 6 найпоширеніших питань про EMDR. Цей вражаючий метод психотерапії я використовую вже десятиліття, і на сьогодні я продовжую вважати його одним з найефективніших методів терапії. Якщо ви ще не знайомі з EMDR, пропоную переглянути моє попереднє відео, в якому я докладно пояснюю суть цієї терапії і чого вам слід очікувати. А якщо ви цікавитесь питаннями психології, психічного здоров'я та саморозвитку, не забудьте підписатися на мій канал. Нові відео я випускаю щотижня. EMDR – це психотерапія, яка допомагає зменшити симптоми, які є результатом негативного життєвого досвіду. Ця терапія не вимагає детального обговорення тривожного досвіду, порівняно з іншими методами. Також не потрібно виконувати домашні завдання між сесіями. EMDR стимулює природну здатність мозку до самовідновлення. Загалом EMDR – це короткочасна терапія. Результату можна досягти за меншу кількість сеансів порівняно з іншими методами психотерапії. Середній сеанс EMDR становить приблизно 60-90 хвилин. Але вам, мабуть, цікаво, скільки сеансів потрібно, щоб відновитися. Багато хто вважає, що EMDR може вилікувати травму за кілька коротких сеансів. Чи це так? Певною мірою. Кожна людина, яка отримує лікування EMDR, унікальна. Як я вже наголошувала, терапія EMDR вимагає в середньому менше сеансів, ніж традиційна терапія. Але заздалегідь визначити точну тривалість лікування неможливо. Лікування може бути дуже швидким. Позбавлення від емоційного стресу можна досягти протягом перших кількох сеансів. Але кількість сеансів залежить від природи, тривалості та складності скарг. Якщо потрібно переробити більше однієї травми, або мова йде про довготривалу травму, наприклад, у разі складного посттравматичного стресового розладу, терапія може зайняти більш тривалий період часу – місяці або навіть роки. Це також залежить від того, чи використовується EMDR як самостійне лікування або як елемент іншої комплексної терапії. Крім того, індивідуальні риси та особисті обставини мають вплив на швидкість відновлення. Наприклад, наявність соціальної підтримки, ступінь мотивації пацієнта, здатність керувати негативними емоціями, можливе зловживання наркотиками та алкоголем тощо. Терапія EMDR має багато застосувань, але найбільш науково підтвердженою є психологічна травма. Однак EMDR – це набагато більше, ніж просто терапія посттравматичного стресового розладу. На сьогодні ця терапія також визнана ефективною формою лікування тривожних розладів такими організаціями, як Американська психіатрична асоціація та Всесвітня організація охорони здоров'я. EMDR придатна для лікування всіх видів травм. Вона може допомогти кожному, хто пережив якусь болючу життєву подію, від якої не оговтався. Її також можна ефективно використовувати при депресії, тривозі, втраті близьких, різноманітних фобіях, залежності, психосоматичних розладах тощо. Психологія та нейробіологія – це галузі, які зараз розвиваються швидкими темпами. Що більше ми дізнаємось, то більше нових застосувань для лікування EMDR ми відкриваємо. Під час EMDR ми працюємо з негативними почуттями. Ось чому цілком нормально і навіть бажано, що під час сеансу EMDR людина переживала сильні емоції. Адже ми знаємо, що уникнення цих почуттів лише ускладнює переробку минулих подій. Як і при будь-якій формі психотерапії, ви можете тимчасово відчувати погіршення скарг. Адже переробка продовжується і після закінчення сеансу.
Тож можливо, що перші кілька днів після сесії людина буде бачити більш яскраві сни, відчувати сильну втому чи почуватиметься більш вразливою. Можливо, в ці дні її турбуватимуть тривожні спогади та почуття. Це все тимчасові реакції і є нормальною складовою процесу терапії. Як правило, по ходу сеансів всі ці скарги будуть поступово зменшуватись, а повторне переживання всіх неприємних почуттів припиниться, коли процес переробки завершиться. Останнім часом з'являється все більше книг та навчальних посібників про самостійне застосування ЕМДА. Якщо ви запитаєте мене особисто, я відповім, що дуже обережно ставлюся до рекомендацій застосування ЕМДА самотужки. І я поясню чому. ЕМДА-терапія – це втручання в психіку людини. Тому її мають застосовувати лише кваліфіковані фахівці, які мають відповідну підготовку та мають відповідну кваліфікацію. На Заході до цього підходять серйозно. Пройти курси ЕМДА-терапевта дозволяється психологам, які вже мають певну кваліфікацію та досвід. Лікування складних травм вимагає додаткової освіти. Рухати очима туди-сюди здається нескладно, але ЕМДА – це не трюк, це непростий метод. Процес переробки травматичних переживань може видатися складним навіть для досвідченого психотерапевта. Якщо неправильно лікувати травму, психологічні скарги можуть погіршитися. Може виникнути депресія або неконтрольований гнів. Іноді я зустрічаю пацієнтів, які в минулому мали невдалий досвід ЕМДА. Адже травми часто переплітаються. Серед багатьох спогадів терапевт має вибрати саме ті, що дозволяють зменшити скарги. Як терапевт ви повинні знати, що робите. Тож твердження «якщо не допоможе, то не нашкодить» у цьому випадку хибне. Чи хотіли б ви пройти курс лікування в того, хто недостатньо розуміє, що робить? Спочатку важливо, щоб терапевт допоміг віднайти суть проблеми. Професіонал може допомогти вам зіткнутися зі спогадами, які ви, можливо, несвідомо уникаєте. Крім того, переробка травм є глибоким процесом. Якщо ви перенавантажені або засмучені, ви не зможете достатньо відмежуватися від своїх емоцій. В результаті ви можете застрягнути в сильних емоціях. Вам потрібен хтось, хто зможе безпечно провести вас через емоційні американські гірки. Ви можете розглядати терапевтів як навігацію через важкі спогади. З цієї причини я б не проводила ЕМДА на собі, якщо це було б необхідно, а попросила б колегу. Інша причина, чому я не рекомендую самостійно використовувати ЕМДА, полягає в тому, що на даний час ще існує багато сумнівів щодо безпеки та потенційної ефективності самостійного використання цього методу. Тому потрібні більш ретельні наукові дослідження, щоб зробити серйозні висновки. Але під час терапії можна навчитися справлятися з тривогою і стресом, які виникають від переживання травматичних подій. Цих навичок вас може навчити психотерапевт. Також є багато корисної інформації в інтернеті. Але якщо ви все ще готові спробувати ЕМДА самотужки, я б порадила це лише при умові, якщо у вас немає виражених психічних скарг і якщо ви не страждаєте від серйозних психологічних травм. Спробуйте лише тоді, коли ви хочете переробити стрес важкого дня, якусь неприємну щоденну подію або коли ви прийняли неправильне рішення, яке продовжує турбувати вас та викликає емоційні реакції. Зазвичай ЕМДА проводиться віч-навіч у кабінеті вашого терапевта. Через пандемію коронавірусу ми все частіше працюємо через інтернет. Із власного досвіду можу сказати, так, ЕМДА-терапія через інтернет можлива і дієва. Відгуки, які я отримую від своїх пацієнтів, переважно позитивні. ЕМДА через інтернет практикується з відносно недавнього часу.
Але перші дослідження ефективності цього методу онлайн є позитивними. Як завжди, у кожної форми терапії є переваги та недоліки. Перевага полягає в тому, що вам не потрібно їхати до кабінету терапевта. Після завершення сеансу ви можете скористатися комфортом та безпекою власної оселі. Ви можете відразу вмоститися на дивані з чашкою чаю або вкритися ковдрою і подрімати. Онлайн-терапія дозволяє вибрати будь-якого терапевта, навіть за тисячі кілометрів. Вам просто потрібно мати пристрій для відеодзвінка, безперебійне підключення до інтернету та тиху кімнату. Однак є і недоліки онлайн-терапії. Перш за все, вам потрібно мати місце, де ви можете усамітнитись, де вас не турбуватимуть під час сеансу і де ви можете почувати себе безпечно і комфортно. Може статися так, що інтернет-з'єднання розірветься. Тому важливо, щоб ваш терапевт міг знову зв'язатися з вами або через відеочат, або по телефону. У цьому випадку, або у випадку, коли ви страждаєте на дисоціацію, терапевт повинен мати можливість зателефонувати до вашого друга чи родича, а в деяких випадках до служби екстреної допомоги. Якщо ви страждаєте від серйозних скарг, маєте суїцидальні думки, завдаєте собі болю або маєте справу з комплексними психічними проблемами, такими як посттравматичний стресовий розлад та розлад особистості чи залежність від алкоголю чи наркотиків, то онлайн-терапія може бути для вас не найкращим вибором. Якщо у вас виникли питання про EMDR, залишайте їх під цим відео або на моїх сторінках у Facebook чи Instagram. Я постараюся відповісти на якомога більше ваших коментарів та питань. А також підтримайте мене лайком і не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Дякую за увагу, побачимось наступного разу!